8:30 ми продовжуємо розповідати про найголовніше у студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. У Львові відремонтують вулицю Помоненка у Сихівському районі. Відповідний тендер оголосила Сихівська районна адміністрація і оприлюднила на сайті електронних закупівель «Прозоро». Тут, окрім капітального ремонту вулиці, мають відремонтувати і тротуари. Вартість цього проекту майже 11 мільйонів гривень, визначить переможця тендеру 16 серпня, а ремонт вулиці мають завершити до кінця наступного року. А у Мостиської дитячої школи мистецтв, яка перебуває на балансі Мостиської районної адміністрації, можуть забрати приміщення. Про це повідомив директор школи Богдан Река. За словами міського голови Мостиськ Сергія Сторожука, дитяча школа мистецтв розташована у двоповерховій будівлі, яка належить міській раді. Міська рада обіцяє для Мостиської дитячої школи мистецтв віддати другий поверх цього будинку, розповідає Сергій Сторожук. А на першому поверсі будинку розмістити Мостиську дитячу музичну школу, яка належить Мостиську міській раді. Проблема в тому, що міський голова пішов на конфлікт. Ми мали в оренді то приміщення, воно належить міській раді. Подали в суд про виселення з приміщення. І хочуть забрати нам то приміщення. Йшли перемовини про те, щоб перший поверх залишити їм. Другий поверх віддати нам. Ну, два питання головні. От приміщення і друге субвенції за навчання дітей, тому що не вистачає грошей в районному бюджеті на виплату заробітної плати викладачам школи. Субвенції, як такої, міська рада не буде давати. Це виключно, ми не маємо звідки. І на тому всякі розмови. О. А приміщення нехай, будь ласка. Я кажу, один поверх їхній, другий наш. І це, я думаю, буде по-братськи. Більше про це про цю тему розкажуть мої колеги у випусках новин упродовж дня. У Львові реставрують кам'яницю Корнякта, що на площі Ринок 6. Вона є однією з відділень Львівського історичного музею. За словами заступника директора цього музею Юрія Сілецького, там реставрують стелю одного із залів кам'яниці. Докладніше – далі у сюжеті. Реставрують стелю 8 фахівців. Вони працюють 5 днів на тиждень по 8 годин щодня. Зараз ми робимо довибірку залишок фарбового шару, розм'якшуючи їх водно-спиртовим розчином. Після того, як реставратори знімуть перший прошарок малюнків, стіни оброблятимуть спеціальною хімічною речовиною. Реставраційні роботи в залі Королівської кам'яниці розпочалися місяць тому. Зараз проводиться такий перший етап реставраційних робіт на дерев'яній стелі конференц-залу. Проект фінансують коштом Міністерства культури Польщі. Вартість реставрації близько 600 тисяч гривень. Наступного року планують реставрувати стіни. Проект фактично розпочався минулого року, оскільки минулого року реставратори здійснили спочатку обстеження стін і обстеження стелі, оскільки це є ренесансна будівля, одна з найбільших і найкрасивіших ренесансних будівель міста Львова. Ну, і, власне, переслідуємо мету, щоб максимально відтворити автентичність цього залу. Реставраційні роботи у кам'яниці Корнякта розпочали 1 липня. Завершити стелю планують до кінця осені. Наталія Кужик, Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. І це все, що варто знати на цю мить. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин не пропустіть у 13:30, а далі триває програма «Добрий ранок». Мої колеги розкажуть вам ще багато цікавинок. Залишайтеся з UA Львів.